святкування Дня працівника фізичної культури та спорту ми дякуємо і вручаємо грамоти і там невеличка кількість грамоти подяки, невеличка кількість грошових винагород кращим працівникам. Бажаємо здоров'я, наснаги, результатів. Всього самого найкращого. Дня фізичної культури та спорту України почесною грамотою Чернігівської міської ради та виконавчого комітету нагороджується Григорієв Ігор Васильович. Сподіваємося, що місто буде розвиватися, бюджетні надходження будуть дозволяти не зменшувати, принаймні, фінансування спорту і на майбутнє дивитися все-таки на будівництво палацу спорту мультифункціонального.